дно металеве. Оце о, резервуар це стоїть бачите, і запинка. Підняти отой шлюз, і вода піде річкою. Оце вона текла, бачиш, видите? А тепер вийди туди далі, подивись, який там рівень. Добре, я підніму, у нас тут підніми. Тут хай, йде батька тоді, побачимо, які тут. Я кажу, а чого ви не хочете, я там не мав бути свідчу. Тут має бути, раз всюди, то хай після людина побачить, звідси.